Хмельничанка Аліна разом з піврічною донькою Марійкою розглядають магнолію у ботанічному саду Хмельницького національного університету. Доволі часто тут гуляємо, так як тут затишно, завжди тихенько. Коли весна приходить, ось квітне дуже гарно, тому часто полюбляємо сюди приходити. Показую квіти, показую рослинки. Завжди таке все доглянуте, різноманіття кольорів. За словами студентки Ангеліни Івах, вона з одногрупницями полюбляє фотографуватись у різних куточках ботанічного саду. Нині за фотозону обрали жовтий кущ форзиції. Дуже гарні фотозони. Ми з дівчатами тут завжди знаходимо певні якісь локації для фото і дуже виходять гарні фотографії. Через холодну весну на 2 тижні пізніше за попередні роки цьогоріч почали квітнути сакури та магнолії у ботанічному саду, розповідає його керуюча Людмила Казімірова. Каже, зазвичай квіти на цих деревах розпускаються на початку квітня. Першою у ботанічному саду вкрилась цвітом магнолія Лебнера. Це одна з перших рослин, яка посаджена у нас 2003 року, але рясне квітування ми бачимо лише цього року вперше. Тому тішимося ним. Магнолія, яка зацвітає однією з найперших, як в Україні, так і в нашому ботанічному саду. Якщо порівнювати з більшістю обласних центрів України, у Хмельницькому зазвичай на 10 днів пізніше починають квітнути дерева, розповідає Людмила Казімірова. Кліматичний пояс нашого міста Хмельницького є таким, що у нас на 0,8 градуса Цельсія, а це дуже багато, температура нижча, аніж у Києві і Львові, не говорячи вже про південні регіони нашої України. Тому ми, як правило, на тиждень, на півтора запізнюємося з квітуванням середньостатистичним по Україні, але це часто рятує наші рослини від ранніх заморозків. Як розповіла Людмила Казімірова, понад 1500 різних видів рослин росте у їхньому ботанічному саду. Серед них 21 різновид магнолій та 10 видів сакур. Ми сьогодні бачимо у нас першу сакуру, яка квітує традиційно. Це наша курильська сакура, класична, це не махрова сакура, а також магнолії білоквіткові, вони є першими. І це і лебнера, це і, а також кобус. Зірчата магнолія. Далі вступають в своє рясне квітування рожеві магнолії. За словами Людмили Казімірової, цьогоріч вони очікують на рясне квітування сакур у ботанічному саду. Наталя Сідова, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.